Станом на 25 січня 2021 року в Одеській області зареєстровано 80 220 випадків коронавірусної хвороби, підтверджених методом полімеразної ланцюгової реакції. Ситуація по Одесі. В місті зареєстровано 35 819 випадків коронавірусної хвороби, з яких 133 пацієнта перебувають на стаціонарному лікуванні у міській клінічній лікарні, інфекційній лікарні. 94 пацієнта знаходяться у важкому стані, 2 пацієнта на СІПАП, у 37 пацієнтів стан середньої важкості. Всього одужавших від коронавірусної хвороби зареєстровано 30 848 осіб. Відсоток одужання в місті на сьогоднішній день становить 86,1%, по Україні 79,5%. 4054 пацієнти з COVID-19 з числа жителів міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції. Проводиться регулярне контрольне тестування всіх пацієнтів. Всього летальних випадків за період епідемії по області 1285 випадків. Летальних випадків по установам розташовано в місті 646. За поточний тиждень мінімальний показник захворюваності по місту Одесі становив 89 людей 24 січня і максимальний 287 22 січня. Мінімальна кількість пацієнтів з COVID в інфекційній лікарні 155 23 січня і максимально 181 21 січня. Оперативна інформація про жителів Одеської області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень з 18 по 24 січня. Всього 27 осіб. Біляївський район 7, Лиманський 3, місто Овідіополь 2, Овідіопольський район 4, місто Южний 3, Роздільна 1, місто Комінтерно 1, Подільський район 1, місто Чорноморськ 1, Тарутинський район 1, Біляївський район 2, Миколаївський район 1. Також Миколаївська область 2 в міської клінічної інфекційної лікарні, місто Донецьк 1 і громадянин США, міська клінічна інфекційна лікарня 1. Звіт за різними методиками діагностики COVID-19 наступна. ІФА-тестів 55 125, з них імуноглобуліни М 34 812, позитивних 2698, G 20 307, позитивних 3606, ПЛР-тестів 34 241. Пологовий будинок номер 2. Госпіталізуються вагітні жінки з підозрою на COVID-19. Підтверджених випадків у трьох пацієнтках, всі мешканці міста Одеси. У дитячу міську лікарню номер 3 розміщуються діти, всього 7 дітей, підтверджених COVID-19. Продовжують роботу 5 міських мобільних бригад Центру невідкладної медичної допомоги для проведення на дому тестування на COVID-19 і забору біоматеріалу для проведення ПЛР-діагностики пацієнтів, які перебувають на амбулаторному лікуванні та самоізоляції. Бригадами за весь період проведено 14 768 тестувань на COVID-19, за останній тиждень 227. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID-19. Так, за весь період епідемії в центрах первинної медичної медико-санітарної допомоги проліковано 16 167 пацієнтів на пневмонію. На теперішній час в центрах первинної медико-санітарної допомоги лікується 996 хворих на пневмонію. Центрами ведеться також спостереження за контактними особами. Так, за весь період епідемії сімейними лікарями спостерігалось 29 016 контактних осіб. Закінчили термін самоізоляції 25 111 осіб. В тому числі за останні тижні закінчили спостереження 1152 особи. На виконання наказу Міністерства охорони здоров'я України від 24 грудня 2020 року про затвердження дорожньої карти з провадження вакцинації від гострих респіраторних хвороб COVID-19, спричинених коронавірусом, і проведення масової вакцинації у відповідь на пандемію COVID-19 в Україні у 2021-2022 роках до цільової групи першого етапу вакцинації від коронавірусної хвороби віднесені наступні контингенти. Всі працівники мобільних бригад з вакцинації, медичні працівники, лікарі та середні медичні працівники, які працюють в закладах охорони здоров'я, де надають стаціонарну допомогу хворим на коронавірусну хворобу,
Всі працівники лабораторії, які проводять лабораторні дослідження на коронавірусну хворобу. Працівники екстреної медичної допомоги, включаючи водіїв. Люди, які перебувають в спеціалізованих закладах, інтернатах, будинках для осіб похилого віку тощо. Працівники спеціалізованих закладів, інтернатів, будинків для осіб похилого віку, військових службовців, включаючи Збройні сили України та Національну гвардію, які беруть участь в операції Об'єднаних сил. До цільової групи другого етапу вакцинації від коронавірусної хвороби віднесено наступний контингент. Всі працівники первинної медичної допомоги, всі працівники інших закладів охорони здоров'я, які не надають стаціонарну допомогу хворим на коронавірусну хворобу. Всі працівники системи громадського здоров'я, люди віком від 80 років, соціальні працівники та інші працівники соціальної сфери. Всього наказом Міністерства охорони здоров'я визначено 5 етапів вакцинації. На виконання розпорядження керівника робіт Міністерства охорони здоров'я Максима Степанова від 17 грудня 2020 року Департаментом охорони здоров'я підготовлено відповідний наказ про визначення кабінетів тестування в закладах охорони здоров'я, що надають первинну медичну допомогу, спеціалізовану амбулаторну поліклінічну медичну допомогу. Відповідно, здійснення забору біологічного матеріалу для ПЛР-діагностики та обов'язковим дотриманням вимог інфекційного контролю наступних осіб, незалежно від наявності у них поданої декларації про відбір лікаря, який надає первинну медичну допомогу. Це хворі на гостру респіраторну хворобу коронавірус 19. Хворі з ознаками ГРВІ. У випадку відсутності можливості проведення тестування на антиген коронавірусу. З ознаками пневмонії, хворі, у яких позитивний тест на визначення антигена коронавірусу, крім осіб, що відповідають підозру або ймовірному випадку коронавірусної гострореспіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом чи ознаками імуносупресії у випадку госпіталізації. Також біологічний матеріал, забір біологічного матеріалу за місцем проживання або перебування наступних осіб з підозрою на гостру коронавірусну хворобу, спричинену коронавірусом та симптомом інших ГРВІ, незалежно від наявності у декларації. Діти віком до 10 років, особи 60 років та старше, осіб з інвалідністю першої та другої групи і осіб, що не можуть пересуватися самостійно. Цим хворим надається допомога по забору матеріалу та тестування на дому. Департамент охорони здоров'я на виконання програми вакцинації створено 3 мобільні бригади в центрах первинної медико-санітарної допомоги 2, 3 та 28.